У Києві презентували рейтинг енергоефективності українських регіонів. Дослідження ініційоване компанією СКМ, акціонером якої є Рінат Ахметов. Обговорювали і як більш економно використовувати енергоресурси в кожному регіоні. В роботі форуму взяли участь незалежні експерти та представники обласної влади. Оприлюднений рейтинг стане у пригоді як керівникам окремих підприємств, так і цілих регіонів для розроблення стратегії ефективного використання ресурсів. Енергоефективність областей визначалася у порівнянні з її рівнем у Євросоюзі. Очолила рейтинг Вінниччина з результатом 65%. Дніпропетровщина набрала 30%. За оцінками експертів, якщо Україна досягне рівня Євросоюзу, це заощадить близько 14 мільярдів євро щорічно. І все буде дуже сильно залежати від того, наскільки місцева влада зможе працювати з крупним бизнесом, а также с международными НГО по реализации стратегии энергоэффективности.